Ірина повністю втратила зір у 2 роки. Однак недуга дівчину не зламала. Навпаки, у неї з'явилась мета – жити активним життям та надихати своїм прикладом інших. Каже, людина з обмеженими можливостями може досягнути чого завгодно. Проте працювати треба в 3 рази більше. Просто потрібно зрозуміти, що особливі потреби не роблять людину, не знаю, гіршою за когось. І це не просто не зменшує твої можливості. Тобі потрібно просто більше працювати для того, щоб досягти результату. Я не можу сказати, що всі повинні люди з особливими потребами займатися подорожами. Просто для кожного це різні речі, які їм подобаються. Для когось це музика, для когось це спорт. Але якщо прикласти більше праці і більше старань, то досягти можна всього. На майбутнє в Ірини грандіозні плани – працювати в Організації Об'єднаних Націй, аби боротись за права людей. Перші кроки до мрії уже зробила, самостійно вивчила англійську мову та стала фіналісткою міжнародної програми обміну майбутніми лідерами FLEX. Навчалась у США та навіть відвідала Білий Дім. Ця програма не лише спрямована на те, щоб дати тобі просто можливість поїхати в Америку, ти повністю змінюєш свої погляди на життя, ти стаєш набагато більш мотивованим. Я бачу себе як борця за права людей, тому що всі думають, що права людей – це просто річ, яку всі дотримуються, але насправді це не зовсім так. У нас є дуже багато різних меншин, і їхні права потрібно відстоювати, навіть загальнолюдські права, такі як право на життя, свободу та бути щасливим. І тому я бачу себе як члена ООН. Також я хочу працювати з економікою України, тому що я хочу здобути свою освіту за кордоном, щоб дійсно її розвивати з іншого погляду, з інших перспектив і використати досвід країн, які вже розвинули свою економіку і підняли її на високий рівень для того, щоб змінити справді щось в Україні. Наступний крок – навчання у престижному університеті Ка' Фоскарі, що у Венеції. Нещодавно Ірина успішно пройшла відбір і стала студенткою омріяного навчального закладу. Однак її батьки не в змозі оплатити навчання, на яке потрібно 20 тисяч євро. Тому сім'я дівчини просить усіх небайдужих людей допомогти здійснити мрію Ірини. Перерахувати кошти можна на картку Приватбанку. Номер 41 49 49 78 38 85 48 69. Отримувач Ірина Білогорка.